Підйом штурмовою драбиною, смуги із перешкодами та боротьба із вогнем. Тут важлива не лише швидкість, а й уважність і сила волі. У Луцьку стартували міжнародні змагання із пожежно-прикладного спорту. Їх присвятили пам'яті пожежників, які загинули під час ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. На церемонії відкриття показали перформанс, де відтворили кадри тієї трагедії і героїчний вчинок рятувальників. Такого рівня змагання у Луцьку вперше. Сюди з'їхалися кращі рятувальники не лише з України, а й з Білорусі, Литви, Чехії, Казахстану, Молдови. Це можливість для спортсменів зустрітись, тому що вони, як правило, всі між собою друзі, колеги і товариші. Ось. Ну, а звичайно, для молодого покоління, для дітей, які сьогодні тут багато, це можливість ближче познайомитися з особливостями професії пожежного рятувальника, для того, щоб вони могли собі обрати цей фах. Вахіджан Казакбаєв виступає за збірну команду Казахстану. Він 8 років займається пожежно-прикладним спортом і працює рятувальником у рідному місті. Коли ти приходиш у пожежно-прикладний спорт, ти бачиш ту драбину, і коли ти на неї піднімаєшся і розумієш, що коли хтось біжить швидше за тебе, тобі хочеться швидше обігнати ці секунди. Чи коли 100-метрівка, естафета. І тому ця технічність, ця швидкість, спритність – це все тебе заманює. Ти залишаєшся у цьому спорті і любиш цей спорт душею. Перед спортсменами-пожежниками завдань відразу кілька – бути швидким, витривалим і чітко виконувати завдання. Так, під час пожежної естафети важливо не лише прибігти першим, а й спритно піднятися драбиною, правильно закріпити пожежний рукав і загасити штучне полум'я. Волинянин Сергій Матвійчук бере участь у подібних змаганнях уже не вперше. Каже, у команди бойовий дух завжди. Це своєрідний великий досвід, який ми можемо показати тут. І в подальшому продемонструвати і покращити на чемпіонаті України. Цей спорт, він дає фізичну витривалість, яку працівники ДСНС використовують в професійній діяльності. Це для рятування людей, для гасіння пожеж. Попереду на спортсменів чекає ще випробування. Чергова смуга із перешкодами та бойове розгортання пожежних рукавів.